Привітулі! Сьогодні я хочу поділитися інструментом, який я вже використовую багато років для локального оточення та розробки. І мова буде йти про Wallet Plus. Це CLI-інструмент, тобто тулза, яку використовують за допомогою команд у терміналі замість веб або десктоп інтерфейсу. Wallet Plus open-sourceний, тобто можна дивитися вихідний код, змінювати його, створювати ішузи та pull-реквести. А головне, Wallet не потребує локально встановленого докеру від слова зовсім. А це означає, що будь-який проєкт може працювати швидше, особливо Magento. Єдиний недолік Wallet Plus для декого, що він створений тільки для Mac OS. Давайте поговоримо про те, що Wallet Plus має з коробки. Він може перемикати версії PHP. В нього вже є Nginx у якості веб-серверу, також є змога підписувати self-signed сертифікати під SSL, тобто HTTPS з'єднання. В нього є Redis, в нього є MailHawk, щоб відловлювати email-листи локально. Wallet Plus можна встановити з MySQL 5 або 8 версії, або з MariaDB. Він використовує DNS Mask, щоб підтримувати віртуальні хости в Nginx, тобто мати кастомні домени локально замість localhost. І головне, що при цьому не потрібно редагувати файлі etc hosts. Також в нього є ngrok, який дозволяє відкрити ваш локальний проєкт у зовнішній світ. Дуже зручно, щоб показати швидку демку клієнту чи поділитися чимось з колегами. З коробки вже є команди, щоб увімкнути або вимкнути Xdebug, і він дуже легкий в налаштуванні. А головне, що Wallet Plus просто управляє пакетами, які встановлені за допомогою Homebrew, тобто стандартний пакетний менеджер для macOS, і ви можете встановлювати будь-що або перемикатися між ними власноруч. Можливо, ви помітили, але у безкоштовному курсі про фронтенд Magento я про Wallet Plus майже не згадував. Чому ж, якщо він справді такий зручний і я сам ним користуюся багато років? Справа в тому, що на той період було дуже багато оновлень, особливо перехід з PHP 7.4 на 8.1, певні проблеми з MariaDB, які ще не були тоді вирішені. З певними пакетами були проблеми, що викликало труднощі при оновленні, тому якщо ви не звикли фіксити це власноруч, було б важко. Пакет Elasticsearch був недоступний, тому доводилось перемикатися на інший пакет Elasticsearch Full, а для цього потрібно було редагувати вихідний код, який скидався, якщо Wallet Plus знову потрібно було оновити композером. Також ці пакети, що Elasticsearch, що Elasticsearch Full не дозволяли вказати конкретну версію під певний проєкт, це насправді дуже заважало. Так як Wallet встановлюється композером, в нього були залежності від більш старих пакетів, а це заважало інсталювати чи оновлювати інші пакети, які потребували тих самих пакетів, але новішої версії. Як ви можете зрозуміти, кожен інструмент не ідеальний. Щось є хороше, щось є погане, це норма. Але чому я продовжував його використовувати, не дивлячись ні на що, протягом всього часу? І на то, насправді, є декілька причин. Я знайшов його ще за часів, коли в мене був Mac на Intel. А хто його мав, той знає, що встановити докер на Mac на Intel чіпі, то простіше застрелитись насправді. Все дуже повільно, Mac гудить, гріється, батарея просто щезає на очах. До того ж, для докеру ще не було мутагену, а всі інші стратегії синку файлів з докер-контейнером від локальних файлів, вони були всі дуже повільні. І на той момент Wallet мене насправді дуже виручив, бо працювати стало приємніше, швидше, Mac'у стало легше, батареї почало вистачати більш ніж на 2 додаткові години, що відчутно. А також на той період ще не було популярних якихось докер-збірок. Кожна команда чи компанія намагалася створити щось своє, ну і звісно з баченням розробника, який саме і працював над цією збіркою. А що зручно одному розробнику, не завжди зручно іншому розробнику. Думаю, ви всі стикалися з такою проблемою. Wallet, в свою чергу, просто має набір команд, і ними користуватися значно легше, бо вони гнучкі. Ви самі можете використовувати ці команди, щоб встановити проєкт, не підлаштовуючись під суворі правила конкретних збірок. Насправді, ці два пункти більш ніж достатньо пояснюють мотивацію. Але роки йшли, з'явилися популярні докер-збірки, які дуже добре працюють. Це збірка Шуста, Den, Warden. Ще є Docker Gento, але я з нею не працював. І в нашому ком'юніті є Віталій, який працює над власною збіркою, яка називається Medoc. До речі, я її використовую на власному сервері, і вона дійсно дуже добре працює. Ці збірки підтримуються багатьма людьми, як мінімум ідеями. І якщо вам щось незручно чи щось працює не так, ви завжди можете запропонувати якесь поліпшення. А ще краще ви можете зробити pull request і внести свою частку в цю розробку. Для синхронізації файлів з'явився вже мутаген, який працює набагато швидше, ніж все, що
було до того. Але і я вже перебрався на MacBook з ARM чіпом, що нівелює в принципі усі проблеми з докером. Я маю на увазі перегрівання, швидкість роботи та інше. Цього всього вже нема. То чому ж я все ще досі використовую Wallet? По-перше, банально це просто звичка. У мене є додаткові кастомні баш-скрипти, які я створював та допилював протягом років, і вони просто допомагають мені швидше робити мою роботу. І працюють вони саме у зв'язці з валетом, бо під інші збірки мені потрібно писати вже окремі скрипти чи змінювати поточне, а це незручно. По-друге, не дивлячись на те, що в мене вже MacBook на ARM, локальний сетап без докеру все ж швидший. Я переконався в цьому на прикладі проєкту, де було 200 тисяч продуктів і потрібно було запустити реіндекс. Я піднімав тільки Elasticsearch у докер-контейнері, а все інше в мене працювало локально. Так от різниця була відчутна. В такому сетапі в мене реіндекс на 200 тисяч продуктів займав всього годину. А коли я підняв той самий проєкт у збірці шуста, то він, здається, зайняв годину 40 хвилин. Тобто майже в 2 рази більше по часі. І думаю, це буде проблема усіх докер-збірок. Минулого року я задумався над тим, що я не можу вам порадити Wallet Plus, бо в ньому не вирішені усі проблеми, про які я казав до того. В ньому не можна перемикати версії Elasticsearch, бо вони дуже лімітовані у Homebrew. В ньому відносно нещодавно зламали Nginx, і тепер не можна локальні сайти шерити у зовнішній інтернет. Так як Wallet це умовно композер-пакет, який написаний на PHP, він потребує також PHP та Composer, щоб встановити самого себе. Тобто ви в систему спочатку встановлюєте PHP, потім Composer, і за допомогою Composer ви робите require на Wallet. Так от в такому варіанті він потребує в системі PHP версії 7.4, що вже не дуже підходить під Magento розробку, бо нові проєкти вже ставляться з 8.1 і значно зручніше, коли за замовчуванням стоїть версія саме 8.1. В ньому відсутні певні налаштування саме під Magento 2 розробку, наприклад, під Nginx config збільшений FastCGI буфер, автоматичний імпорт Nginx conf sample файлу з проєкту. І, до речі, навіть якби не було проблем з Elasticsearch, там не можна було паралельно запускати OpenSearch та Elasticsearch, бо вони займають однаковий порт. То що ж, я зробив. Так як це open-source збірка, я просто форкнув собі репозиторію у GitHub. І почав її допилювати так, щоб, по-перше, було зручно мені, а по-друге, вам. І щоб нарешті сьогодні я міг поділитися цим інструментом та своїм форком з вами. То що ж конкретно я зробив? По-перше, я додав підтримку докеру. І ви спитаєте, чи не хворий я на голову, бо я додав докер в той інструмент, який створювався для того, щоб замінити докер для локальної розробки. Справедливе питання, відповім я, але на це були свої причини. Власне, я додав підтримку докеру виключно заради підтримки Elasticsearch та OpenSearch. Їх тепер можна запускати паралельно, вони будуть працювати на різних портах, і головне, ви можете вказувати версію, яка вам потрібна саме зараз під поточний проєкт, над яким ви працюєте. Не варто недооцінювати цю можливість. Також додав генерацію Nginx конфігів одразу з HTTP 2, бо Wallet за замовчуванням це не робить. Полагодив Nginx та оновив його з 2 на 3 версію. Також зробив перевірку на наявність файлу out.json, де ви повинні зберігати свої креди. Спочатку цей файл буде шукатися у директорії проєкту, а якщо його там нема, то у головній директорії вашого юзера у Composer директорії. Якщо у вас до того вже був встановлений Wallet+, для вас нічого не зміниться, якщо ви встановите мій форк. Просто вендор підмінить для композору шляхи, а все інше буде працювати так само. Також зробив дуже багато корисних апдейтів для генерації файлу env.php, який зазвичай не комітиться в проєкти. Він підставляє необхідний Search Engine в залежності від того, яка у вас версія Magento. А також робить перевірку на наявність модуля Elasticsearch, бо для нього потрібні трохи інші конфіги. Також я вимикаю одразу типи кешів Full Page, Layout Block HTML, що необхідне для фронтової розробки. Збільшую тривалість адмін-сесії, тривалість Storefront куків, одразу скидаю рушій кешування з Varnish на built-in та вимикаю двохфакторку. І це ще не все. Головне, тепер Magento можна встановити та видалити в одну команду. Це не жарт. Я декілька місяців над цим працював і зробив можливість того, щоб будь-який новий розробник на Magento 2 не витрачав цілий тиждень, щоб встановити хоча б чисто Magento. Протягом виконання цієї однієї команди під капотом буде виконуватись багато інших стандартних команд, які Magento розробники зазвичай використовують у розробці та при встановленні проєкту. Але головне, що всі ці команди будуть показані, щоб кожен розробник, навіть якщо він не розуміє, що відбувається, запам'ятовував
показував послідовність того, що необхідно зробити. І звісно, ця фіча працює тільки зі встановленням чистої Magento, бо під проєкти зазвичай бувають інші нюанси, і потрібно команди вводити вже власноруч. То на прикладі встановлення Magento чистої в одну команду ви зможете дивитися, які команди взагалі необхідно використовувати. Тож, я тут вже багато набалакав, давайте нарешті подивимося, що це за звір такий. Переходимо у браузер і я пропишу github.com, свій нікнейм Сергій Черненко та назву модуля Wallet Plus. Тут ми бачимо, що це форк від WebProvide Wallet Plus, тобто я нічого не вкрав, зробив це легально. І воно все ще open source, не комерційне, тому користуйтесь на здоров'я. Також я додав цей пакет Packages, і він публічний, і за допомогою цього можна встановити його за допомогою композеру. Що ж, в своєму рідмі я залишив посилання на оригінальну документацію, але все, що є в мене в рідмі та у вікі, ось тут за посиланням, і також ось у цьому табі, це вже те, що писав особисто я. І там насправді багато корисної інформації, бо писав я це довго. Тут я вже розписав Fork Features, про що, власне, я розповідав до того. Єдине, що, до речі, я дивлюся, я забув ще згадати про те, що у MariaDB 10.4 є певний баг, який дуже сповільнює реіндекс, тож у конфігурацію MariaDB у MyConfig я також додав певні корисні штуки. Тож тепер цієї проблеми для 10.4 немає. І ось дві команди, про які я казав, wallet m2 install і wallet m2 uninstall, щоб встановити або видалити Magento в одну команду. Ну а нижче трохи референсів на мене, посилання, де мене можна знайти. А також, як завжди, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене гривнею і кинути її або на BuyMeCoffee, або на Monobank, або стати спонсором цього каналу. Нагадую, що спонсори на YouTube каналі від рівня Donator та Insider мають ще додаткові плюшки. Тож, з README усе зрозуміло, але давайте ще перейдемо у вікі. І як ви бачите, тут я розбив по пунктах, що корисного загалом у Wallet Plus та що конкретно у цьому форку ви можете знайти для себе, тож можете почитати. І головне почати з Wallet Installation. І я йшов від базового, наприклад, у вас гола система, чи ви використовували якийсь інший сетап до того, тож я покроково розписав взагалі усе, тобто від встановлення Homebrew, як почистити зайві пакети, які у вас до того могли бути, потім як встановити потрібну версію PHP від конкретного вендора, і що ви в результаті повинні отримати у вашому терміналі, коли ведете команду php-v, тобто version. Далі вам також потрібно встановити композер, додати у ваш bash файл, тобто файл вашого shell XPath, щоб можна було просто вводити команду композер у вашому терміналі. І потім ви повинні перевірити, що дійсно композер з потрібною версією у вас стоїть, і ви побачите такий аутпут у терміналі. І далі, так як мій форк потребує вже наявності докеру, ви можете встановити собі чи Docker Desktop, чи OrbStack. Я рекомендую рухатись з OrbStack, але нагадую, що OrbStack підтримує MacBook від 2015 року. Тобто, якщо у вас якийсь старіший, то OrbStack у вас не стане. Майте це на увазі. І далі, відповідно, коли ви вже все підготували, у вас є PHP, у вас є композер і у вас є Docker, і за допомогою цієї команди ви вже можете собі підтягнути Wallet. Далі, коли ви це зробите, у вас в терміналі Wallet стане наявний як команда окремо, і перед встановленням ви можете про всяк випадок запустити ще Wallet Fix, він там перевірить, чи все у вас добре, чи все встановлене. І далі ви за допомогою цієї команди Wallet Install і опцією with MariaDB, що я саме рекомендую, можете встановити собі власне Wallet. А він під капотом встановить просто брю-пакети, які вам будуть необхідні. Це, як я вже казав, DNS Mask, Nginx, Redis та певно ще якісь. Далі наступним пунктом буде Wallet Upgrade. Як ви могли побачити, я залишив стабільну dev-версію, точніше не стабільну, бо я хочу, щоб версіонність була така сама, як в оригінальному Wallet, щоб чогось не загубити. Тож, наскільки я пам'ятаю, Wallet Plus має 2.4 версію, оновлювався у грудні останнього разу, певно, я навіть щось підмержу пізніше. Але так як ми йдемо на одній бренчі, я не хочу робити інше якесь версіонування, тому я створив просто dev-бренчу, де я буду закидати певні оновлення або фікс багів, і можна швидко буде оновитися за допомогою цієї команди, і у вас нічого не зламається. Якщо, звісно, не буде якихось мажорних апдейтів, але я
я буду робити все так, щоб точно нічого не зламалося. Намагатися, принаймні. Далі в нас є пункт Magento 2 Preparation. Щоб вже працювати, власне, з самою Magento, а як ви знаєте, нам 100% знадобиться гід. Далі нам потрібно буде згенерувати Sage ключі. Також можна ці ключі додати, наприклад, до GitHub аккаунту або в Bitbucket, якщо у вас буде, або на Cloud проєкту у Cloud репозиторії. Далі нам потрібен буде файл au.json. Якщо ви його не створите, вам команда інсталяції про це повідомить потім. Але майте загалом на увазі, що ключі вам все одно будуть необхідні. Можливо, цей файл буде закомічений у ваш репозиторій, тобто репозиторій вашого проєкту. Але це не дуже секюрно, тому останнім часом такого не роблять, хоча раніше робили. І якщо у вас є якісь інші шляхи отримання цих доступів, наприклад, Password Manager чи щось таке, або ви берете ці ключі з клауду, то ви можете у глобальній директорії Composer створити такий самий файл і вже сюди підсунути креди вашої компанії, ваші особисті. Якщо у вас таких нема, чи ви не працюєте на компанії, чи компанія їх не надає, чи ви хочете просто встановити якусь демку, ви можете скористатися Adobe Commerce Marketplace та згенерувати свої власні ключі. І це як додаткова фіча з документації Nginx, щоб користуватися нею просто як команда у терміналі, окремо від валету, то можна буде заекспортити ось такий шлях, бо цей файлик, тобто bin executable файл, він лежить саме за цим шляхом у директорії bin. Можливо, я потім покажу його. І найцікавіший пункт, що нам треба буде зробити, як встановити, власне, Magento чисто. Тож нам достатньо буде просто перейти до директорії, де ви зберігаєте свої власні проєкти або проєкти компанії, створюєте нову директорію, переходите в неї, далі буде відбуватися магія. За допомогою цієї команди wallet m2 install ви можете встановити дефолтну останню Magento або вказати конкретну версію, яка вам буде потрібна. І тут я зробив зноску, що краще не намагатися встановити проєкти меншої версії, ніж 2.4.4, бо ви можете мати безліч помилок, але я не впевнений, що взагалі існують проекти хоча б 2.4.3 наразі. Але якщо вам доводиться з такими працювати, то певно краще скористатися буде іншою збіркою. Тут, коли ви виконаєте цю команду, у вас буде за замовчуванням створений адмін-юзер, але якщо щось піде не так або вам потрібен інший юзер, ви можете скористатися командою admin-user-create. Це дефолтна команда. Також Wallet Plus під капотом має Mage Run 2. Якщо ви з ним до того не працювали, це дуже корисна тулза, а в ній значно більше команд, ніж дефолтній Magento, і вона стане вам в нагоді. І за допомогою неї ви можете ще створити кастомера для сторфронта. Тож давайте від цього по черзі будемо на прикладі встановлювати саме чисто Magento. Я вам покажу, що дійсно можна встановити в одну команду усе. Тож, переходимо в директорію, де я буду встановлювати новий проєкт. Далі я хочу переконатися, що в мене вже запущені контейнери з Elastic та OpenSearch. Але тут ми бачимо, що я навіть Docker не запустив, тому не забувайте про те, що вам потрібно запустити чи Docker Desktop, чи OrbStack. Тож я повторюю цю команду docker ps, щоб перевірити контейнери. І як ви бачите, в мене запущені два контейнери: Wallet OpenSearch і Wallet Elasticsearch. Elasticsearch запускається на 92-му порті у вашій локальній системі, а OpenSearch запускається на порті 93.2.0. Давайте це перевіримо. Ось на 92.2.0 ми маємо 7.17.12 Elasticsearch. І йдемо на 93.2.0, і тут ми маємо OpenSearch 2.5.0. Так, рухаємось далі, і згідно документації нам потрібно запустити тільки цю команду. Тут ви можете побачити, що є опції Community чи Enterprise, за замовчуванням буде Community, і буде остання версія, наразі це 2.4.6.3, якщо не помиляюся, її не оновили. Якщо були оновлення, я їх швидко додам, не хвилюйтесь. Або можете обрати, наприклад, якусь старішу версію. Тож, давайте почнемо зі всього дефолтного. І тут під капотом відбулись перевірки. Спочатку перевірена наявність композору загалом, композор знайдений. Потім перевірена версія композора, вона повинна бути саме другою. І тут ми бачимо аутпут, що композор в нас наразі 2.6.6. Потім перевіряється наявність au.json. Спочатку в тій директорії, де я хочу встановити проєкт, але, до речі, я тут забув створити нову директорію, вибачайте. Давайте ще раз створю, наприклад, m2 demo. Перейду в неї і запущу ще раз Wallet m2 install.
Тож повертаємось до нашого AUS.JSON. Тут ми бачимо вже, що AUS.JSON не знайдений у директорії devmain m2demo, але він знайдений у глобальній директорії .composer AUS.JSON. В мене там є паролі, все добре. Якщо у вас їх нема, відкрити оцей файл, перейдіть ще раз на попередній пункт Magento 2 Preparation і в Adobe Marketplace згенеруйте ваші credentials. І далі в AUS.JSON ще про всяк випадок буде перевірка, чи дійсно у вас є креди під репо magento.com. Але, здається, там не буде перевірки, чи порожні ці креди. І відбувається перевірка на запущені контейнери OpenSearch та Elasticsearch, що ми зробили за допомогою команди Docker PS. І тут нам показують основну інформацію, що буде встановлена версія 2.4.6 Patch 3 Community Edition і цю поточну директорію, де ми зараз знаходимося. Якщо нас все влаштовуємо, натискаємо Enter. І тут одразу буде на кожному кроці показуватись, яка команда запускається. І починаємо ми ось цієї команди, що поточну директорію ми будемо встановлювати конкретну версію 2.4.6 P3, і це буде Community Edition. Тому просто чекаємо виконання команд. Як ви бачите, воно далі створило нову базу даних MariaDB за допомогою команди validDB create m2demo. m2demo буде співпадати з вашою директорією, де ви встановлюєте проєкт. Далі запускається bin Magento SAP install вже Magento команда, і буде такий самий домен, як ваша директорія. Далі в нас створюється адмін-юзер, який ми бачили в документації у вікі, адмін ролем password 123. І тут воно перевіряє, яка в нас версія. Я вказав, що для останніх версій з 2.4.6 вже можна обирати OpenSearch за замовчуванням, але якщо ви будете ставити 2.4.5, то тут буде Elasticsearch і відповідно автоматично ставиться порт 92.2.0, бо потрібен Elastic. Для OpenSearch, для цього проєкту нам потрібен саме OpenSearch 93.2.0. В кожному енджині буде індивідуальний префікс кожний проєкт, щоб у вас реіндекс не перезатирав те, що було до того. І зараз мені, щоб увімкнути SEL сертифікат, згенерувати його, запрошую пароль. Я його вводжу і чекаємо далі. Як ви щойно побачили, автоматично відкривається у браузері сторінка, тобто я нічого не натискав, це все відбувається автоматично. І тоді в нас є встановлена Magento, і відбулось це за 4 хвилини 12 секунд. І це, напевно, буде найшвидший сетап у вашому житті. Так як Magento в нас вже запустилося, давайте ще спробуємо перейти в адмінпанель. І за замовчуванням вже буде фронтнейм для backend URL, просто адмін, без усіляких хешів згенерованих. Тут ми вводимо адмін, password 123. І як ви бачите, адмінка в нас відкрилась і двохфакторки в нас немає. І, до речі, поки ми в адмінці, хочу представити вашій увазі модуль Admin Wizard. Він створений спеціально для розробників. І цей модуль має фічі, яких дуже не вистачає за замовчуванням у Magento. Давайте поглянемо на деякі з них. Найпопулярніша фіча – це суперфільтр. Наскільки цей фільтр корисний? Наприклад, ви в адмінці хочете відфільтрувати замовлення, щоб залишити тільки ті, де є продукти червоного кольору. Модуль легко цим впорається. Або по прайсу, де вартість менше, наприклад, 50, але не більше 500. Це також не буде проблемою. І, звісно, ці умови можна комбінувати. Цей мостний фільтр також є для продуктів, шіпментів, інвойсів та інших сутностей. Розробники обіцяють додавати фільтри до інших сутностей та розширяти функціонал вже існуючих. Друга фіча – це новий грід категорій. І ви точно це заціните. Це такий самий лістинг, як для продуктів, але для категорій. З цим набагато легше шукати, фільтрувати та сортувати категорії. Особливо цінним цей функціонал буде, якщо у вас, наприклад, більше 50 категорій. Третя і дуже популярна фіча – це розширений функціонал конфігурації. Наприклад, клієнт пише, що в Stores Configuration він вказав опцію правильно, але щось не працює. Спочатку ви подумаєте про кеш, а потім почнете дивитися, чи правильно ця опція вказана глобально, чи для вебсайту, чи для конкретного StoreView. І, ймовірно, виявиться, що клієнт редагував не там. Цим модулем вам не доведеться бігати по всім StoreView. Ви просто натискаєте шестерню та бачите значення по всіх StoreView. Це дуже зручно. І розробники вже працюють над тим, щоб можна було змінювати конфігурацію для вебсайтів та StoreView в одному місці. Переходьте за посиланням під відео на сайт розробника, там ви можете запросити демо-версію та ближче познайомитись з усім функціоналом Admin Wizard. А видалення Magento буде таким самим легким процесом, як і її встановлення в одну команду. Пишемо valid m2 uninstall. Нас перепитують, чи точно ми хочемо це зробити, ми такі окей. А тут нам потрібно ввести пароль вашого юзера.
Видаляється Nginx config файл, перезапускається PHP та Nginx. Також нас питає, чи хочемо ми дропнути базу даних, чи все ж таки її залишити. Я хочу дропнути вона мені не потрібна. Далі нас питають, чи хочемо ми видалити саму директорію, де проєкт встановлений. Ми також хочемо це зробити, окей. Нам пише, яку команду ми для цього виконали, але вона, напевно, всім відома вже. І, власне, все. Проєкт видалено за 48 секунд. Ще швидше, ніж встановлення. Що ж, коли ви вже знаєте, як встановити чистий проєкт, ви знову можете повернутися до Вікі і подивитися, як можна встановити чистий проєкт, але вже командами одну за одною, тобто крок за кроком, щоб не залежати від магії того, як встановлюється все в одну команду. А тут є купа корисного. Далі наступний пункт, як встановити вже ваш проєкт, який ви маєте на роботі, наприклад, у вашій команді та у вашій компанії. Тут трохи про Elasticsearch та OpenSearch, про MailHawk, як ловити імейли, пункт, як налаштувати Xdebug, я його потім доповню ще, і як змінити PHP-версію, якщо вам це потрібно. Тож читайте Вікі. Якщо тут чогось не вистачає, ви можете поділитися думками у телеграм-групі. А наразі я хочу пробігтися по основним моментам, як воно влаштовано під капотом, щоб ви знали, куди дивитися, якщо захочете щось змінити. Тож йдемо в директорію, де ми встановили Magento. І відкриваємо для початку WebPTC і NVPHP згенерований файл. Тут ми бачимо, що backend frontname змінився на admin при генерації. А тут ви можете побачити config indexer. Це потрібно, щоб пофіксити той баг з MariaDB 10.4 версії, про який я говорив до того. Далі в дефолтних налаштуваннях я одразу вимикаю підпис статиків, щоб нам не заважало це для розробки. Прибираю всі бандлінги, мініфікації, мерджі, щоб нам також було зручно працювати одразу з цим. Далі в налаштуваннях я вмикаю Payment the Money, щоб можна було швидко пройти чекаут, якщо раптом це налаштування вимкнене. І далі для Braintree я тут зробив заготовки, куди можна всунути креденшали, щоб швидко щось протестувати. І вам потрібно буде піти просто на Braintree сайт та згенерувати свої API креденшали. Далі для Algol, наприклад, якщо ви з нею працюєте, одразу створений локальний індекс, щоб ви раптом нічого не перезаписали на продакшені. Те, що я казав, збільшена адмінсесія, вимкнута капча. Далі на сторфронті кукі також збільшені. Далі увімкнені SEO реврайти, щоб у вас, наприклад, не було директорії pub у шляху до медіа. Далі ось приклад, як генерується конфіг для Smile Elasticsearch модуля. Також підставляється потрібний engine, OpenSearch чи Elasticsearch під нього, і створюється окремий аліас. І далі для Elasticsearch та OpenSearch створюються окремі конфіги. Тут різниця тільки у порті, але за перемикання між ними відповідає цей engine. Тут буде чи OpenSearch, чи Elasticsearch 7. Далі у Full Page Caching Application це те, що я казав, що буде built-in, бо за замовчуванням двійка це варніш. І з модулів вимкнений Two-Factor AUTH, тобто двохфактор. Щодо Magento це, напевно, все. Давайте ще перейдемо в директорію, де в нас встановлений саме Wallet+. Йдемо до Composer, Vendor, моє ім'я і Wallet+. Відкриваємо тут. І що тут куди дивитися? Переходимо до директорії CLI. І давайте, напевно, почнемо зі Stubs. Тут що я змінював? Є FastCGI params. Я сюди додав збільшений буфер для FastCGI. Далі у MyConfig для MariaDB я додав оці рядки, які також потрібні, щоб пофіксити ту проблему з довгим реіндексом. І за замовчуванням у Wallet є для HTTPS цей config Secure Wallet Config. Але я зробив так, що якщо цей форк використовується саме для розробки під Magento, тобто фактично ви б могли взяти оригінальний wallet, якщо вам саме розробка під Magento не потрібна, то файл буде братися під Secure Wallet Conf саме з директорії Magento 2, бо я його трохи змінив. Як я вже казав, я додав підтримку HTTP 2 за замовчуванням, також зробив variable, які потрібні під Magento, і додав include Nginx config, те, що ви зазвичай бачите у корні директорії під проєкт, там є файлик Nginx conf sample, вам його потрібно переіменувати, якось додати до Apache чи Nginx. Це буде використовуватися автоматично, вам нічого для цього не потрібно буде робити. І сам файл лежить також у цій директорії Magento 2 Nginx conf. А тут частина дуже маленька вирізана, щоб просто у вас не було конфліктів з локальним Nginx конфігом по певним директивам. І тут я змінив memory limit з 800 МБ до 6 ГБ. І там нижче ще є такий самий запис. Тож, якщо вам потрібно це буде збільшити чи зменшити, ви можете перейти сюди і змінити. Ну і власне сам файл
env.php, він буде братися звідси і підставлятися вже в ту директорію проєкту, де ви встановлюєте Magento. Як ви бачите, тут певні зміни створені, і вони будуть перезаписані за допомогою PHP вже під капотом. І ще, напевно, в Z-Performance я збільшував memory limit також. Тож не плутайте, там, де Nginx Conf, це PHP, який виконується під веб-сервер, а цей, який виконується у вас в системі. Це трохи різні значення, тож звертайте увагу, що різні налаштування також є. Тепер, що стосується перемикання версії Elasticsearch чи OpenSearch, ви можете перейти в Vengeance директорію, і тут є дві директорії Elasticsearch, OpenSearch. Наприклад, відкриваємо Elastic, і в нас тут є Docker-файл. І тут у нас є та версія, яку ми вже бачили, 7.17.12. Якщо вам потрібна інша версія, ви просто виконуєте команду valid Elasticsearch off, а потім змінюєте тут версію Docker-файлі, і потім прописуєте valid Elasticsearch on. І це згенерує новий контейнер вже з потрібною версією. В налаштуваннях нічого не потрібно буде міняти. І в Compose YAML файлі я роблю волюми, тобто в цю директорію data буде з контейнеру підтягуватися інформація відносно тих індексів, які будуть згенеровані. Тут також вказується memory і вказується порт, який буде доступний у вашій системі. Наприклад, для Elasticsearch це 92.2.0, те, що я казав, а для OpenSearch в Compose YAML буде 93.2.0. В контейнерах Search Engine це завжди буде 92.2.0 за замовчуванням. І певна остання директорія, куди ви можете подивитися, це у Wallet. Я створив новий клас Magento 2 PHP. І тут, якщо погортати донизу, починається з команди install. Остання версія наразі це 2.4.6 P3. Можливо, вже є P4, я не звертав уваги. Якщо вона є, я її швидко оновлю. І є ще дві бета-версії 2.4.7, бета 1, бета 2, але за замовчуванням буде остання стабільна з 2.4.6. Тут, як ви бачите, є Community Enterprise, те, що ви бачили в документації, тобто тут йдуть перевірки просто. Далі ми будемо перевіряти, чи все у нас є в наявності, згідно того, що потрібно під Magento. Це, наприклад, Search Engine, Composer та JSON файл. Ну і далі той output, який ви вже бачили, тут нічого такого. І далі вже будуть виконуватися окремі функції під капотом. Створення проєкту, створення бази даних, будуть фікситися пермішени на директорію та файли, запуститься сама інсталяція Magento, залінкується файл з віртуальним хостом для Nginx і виконується команда Open, тобто в браузері запуститься лінка. І тут ви можете вже побачити, що ці функції роблять. І, наприклад, коли будуть якісь ексепшени, я намагався додати додаткової інформації, щоб, наприклад, якщо ви новий розробник у Magento 2, вам було легше орієнтуватися, чому ця помилка сталася і що вам потрібно зробити, щоб не зустріти її знову, після того, як ви перезапустите команду інсталяції. Якщо вам не подобається PHP-код, я не PHP-розробник, то можете надсилати PR і разом ми будемо це виправляти, якщо щось не те. Але сподіваюся, все буде добре. І остання директорія, куди нам варто подивитися, це директорія wallet, яка знаходиться у вашому юзері. І в ній буде директорія Nginx, і там будуть генеруватися окремі конф-файли, які будуть створюватися під ваш проєкт. І давайте, наприклад, відкриємо Nginx M2 демо. І тут автоматично до тест підставляється як власне TLD для домену. І там ми бачили до того шаблон, а зараз ці вже значення підставлені сюди, які необхідні. І, наприклад, ось тут include Nginx conf файлу тягнеться саме з директорії Composer. Тож, якщо вам потрібно щось буде змінити вже для згенерованого файлу, ви можете піти ось в цю директорію .wallet Nginx і знайти власне той файл config для вашого домену. Що ж, я буду неймовірно радий, якщо ви захочете скористатися моїм форком на Wallet Plus і він вам справді полегшить життя. Тож буду радий будь-яким фідбекам, можете писати і в коментарі під цим відосом, можете приходити до мене в телеграм-групу та писати там. І якщо, звісно, будуть будь-які проблеми, ви можете створювати ішюси, pull-реквести, або просто знову ж таки писати мені в телеграм і разом будемо розбиратися, що ж сталося. Якщо це відео і мій форк був вам корисним і ви хочете підтримати мене, мій час, мої ідеї, ви можете задонатити мені на BuyMeCoffee або Monobank, або стати спонсором цього каналу за допомогою кнопки під відео. Що ж, хай ваше життя з Magento стане трошки легше. Хай щастить, па-па!